Ви чуєте мене, пані Наталя? Так, добрий день, чую дуже гарно. Чудово. Добрий вечір. Сьогодні в нас в прямому ефірі з нами буде художниця, акварелістка, так як у нас місяць присвячений акварелі, місяць березень присвячений акварелі. З нами сьогодні в прямому ефірі пані Наталя Студенкова. Так, Вітаю, вітаю. я Наташ, так. дуже хочу вас попросити, щоб ви трошечки розказали про себе, як у вас почався, як ви почали малювати, що ви закінчили. Прошу вас, я передаю вам слово, будь ласочка, розкажіть нам про себе, як Добрий художницю. вечір, вітання зі Словаччини. Дуже приємно приймати участь в цьому ефірі. Дякую за запрошення. І хочу розповісти, що я сама з Києва, з України, але вже багато років живу з сім'єю у місті Кошиці в Словаччині, це Східна Словаччина, недалеко від України, тут у нас кордон. Ужгород не так далеко, так що все знаємо, все відчуваємо. Там багато років живемо тут, але я маю професійну освіту художню, яку отримала в Києві. Середня школа професійна в мене, РХШ, таку назву вона мала раніше, імені Тараса Григоровича Шевченка. Це всі, мабуть, знають цю школу, дуже вона відома, а потім вже отримала освіту у Київському національному академії дизайну на Печерській, яка є. І дуже Мгм. були гарні викладачі, дуже приємно було. І коли приїжджала в Київ, завжди зустрічалася з ними. Чудово, чудово. А скажіть, будь ласка, ви навчалися, ви вивчали академічно, да? Академічне малювання, направлення. Скажіть, будь ласка, як ви, я знаю, ви зараз малюєте саме акварелью, це ваша улюблена техніка. Як Так, ви почали малювати акварелью? так, тому що акварель вона така легка, така непередбачувана, і я багато подорожую, їжджу з родиною, воно постійно хочеться ж малювати і передати свої емоції на папері, можеш завжди з собою взяти. Це ж не олія, не полотна великі. Да, можеш з собою взяти і фарби, і в літак, і в авто. Завжди воно з собою легке, і пензлі, і папір. Та якось так Так, воно склалося. Да. Ну, якось життя так воно мені підказало, і митці в Словаччині вони мені якось так направили, що Наталя, займайся цим, це твоє таке покликання. Тому що я вступила тут вже декілька років у спілку професійних митців Словаччини. Що ага, маю такий професійний шлях розвитку. чудово. Саме да, є виставки офіційні від спілки, кожен рік декілька виставок, де мусиш приймати участь, тому що є каталоги, є офіційна така праця як митця. Ти мусиш звітувати за рік, що ти зробив. Як Так, всім професійним. я бачу, ви так активно ведете виставкову діяльність. То ви в Італії, то в Іспанії, то акварельна виставка ще десь в якійсь країні. Чудово. Насправді у вас дуже великий досвід, яким ви можете поділитися з нашими студентами, да, студентами академії, і це дуже Так, чудово. тому що саме ці подорожі вони збагачують ціни. Це дуже важливо для митця мати постійний розвиток, бути в постійному русі мистецькому сучасному. Тобто не сидіти тільки в своїй майстерні біля мольберту. Це, звісно, дуже добре, якщо ти такий якби трудівник, як вчилка працюєш, це дуже добре, але мусиш їздити по світу, бачити нові технології, мати знайомства цікаві і в галереях, і в інших країнах, в біналі, фестивалях, тому що це твій розвиток, щоб ти не сидів, тільки не один мотив якийсь там не почав малювати. Ну так, якось воно так працює. Ну, я так відчуваю для себе. Ну да, і по-перше, коли ти сидиш, малюєш, потрібно, щоб твої роботи бачив світ, щоб Так, відчувати.
відгук, да, Тому і що в порівнянні ти відчувати. можеш думати, Боже, який я чудовий, який я геніальний. Але повісили їх в порівнянні з іншими митцями з цілого світу на виставці. Так, о, щось тут треба щось так працювати. Не все так чудово. Тому що як ти мисляча людина, ти завжди маєш, ну, яку критику до себе маєш. Хочеш рости і розвиватися. Так, це насправді дуже важливо. Друзі, я хочу вам сказати, що наразі ви маєте змогу задати запитання пані Наталі. Можливо, вам є якісь запитання, які б вас цікавили, да? Чи щодо акварелі, чи щодо виставкової діяльності, чи щодо шляху розвитку саме художника. Будь ласка, запитуйте, і пані Наталя обов'язково вам відповість в цьому, да, в цьому ефірі. Пані Наталь, скажіть, будь ласка, яку тему ви улюблена ваша? От що вас надихає більше малювати? Це архітектура, це ботанічне направлення? Що вам більше подобається? Так, архітектура, як ви відразу, мабуть, бачили добре мої роботи, архітектура це моє найулюбленіше. Якось так мені подобається там ці вертикалі, горизонталі, вистроїти, щоб нічого там десь не падало. Якось мені це цікаво, тому що квітки теж дуже гарно. Я дуже полюблю дивитись інших митців, ботанічний живопис, акварельний це дуже складно передати це ну, якби життя квітів, але якось для мене так воно. Я подивлюся добре і піду малювати архітектуру. Тому що живемо в Кошицях, це так досить старовинне місце. Тут є такий найбільший собор готичний Східної Європи. І я живу в старому місті, і завжди є мотиви для інспірації, так по-словенськи. Будемо трошки давати ці слова в словацькій мові. Може піти до міста, побачити, о, таке освітлення гарне, чи якийсь захід сонця дуже гарний, такий рожевий. І можемо намалювати цю красоту, готичний стиль. Такі, то, що завжди вивчали багато це всього, ми вивчали як історія мистецтв. А тут все бачиш, це наживо. Дуже воно приємне і надихає, звісно, на творчість. Чудово, чудово. Насправді, я знаю, що у вас є цікава така тема. Ви намалювали нещодавно книжку, да, яку презентували в Іспанії. От я б хотіла вас трішечки попросити. Так, розкажіть нам. Це акварельна книга, так? Так, це було таке завдання. Бієнале в жовтні було минулого року в Іспанії, в місті Гаудєти, це так недалеко від Валенції, Аліканте. Як хто був в Іспанії, знає це місце, знає цю локацію. І вони роблять і виставку широкоформатного живопису на повний формат, і роблять така в них ще є окрема тематика акварельні книжки. Тобто там вільний стиль, що хочеш робиш, це твій такий мистецький погляд, отаку зробив акварельну книжку. Так. Звісно, що вони прислали запрошення для участі, я подумала, що це якраз тема в минулому році, якраз у нас тема війни, тема захисту і оборони Києва, що я киянка, я хотіла це показати і зробила таку книжку. Це як окремі папери, окремі листи, повноцінні акварельні роботи, але скріплені всі такими Блакитними стрічками, щоб воно було разом як книжка. Можна його було... Зараз я трошки буду відкривати і побачити його, як воно. Це насправді дуже показово, тому що іноді вичитуєш завдання, які на виставці диктують, і не знаєш, як його правильно оформити. Тому це чудово, що ви нам покажете. Воно досить складно показати, тому що воно велике. А вже ж. Так, воно велике, тут 4 картини, вони, окремі листи, я їх скріпила і показую, як є. Ага. От воно так. І ззаду все тут воно, багато всього. Ага.
Да, Так. вона все треба. Але щоб виглядала ще презентабельно, ну ж і ззаду мусиш все зробити, підписати. Це і підпис, щоб був ззаду, і Угу. оборотна сторона, і лицева, отак от воно виглядає Угу. зараз. Да. Тобто І вони це не тільки малювання акварелью, це ще й дизайн. все це сам зібрати, зліпити, якось вигадати, як це все, ну, це твоє мистецьке твоє. Ось, це Київ, це метро, потім ще тут є декілька. Угу. Це якраз втручання ракети, вогонь Угу. палає Угу. і Так, щось у нас інтернет трошечки підвисає, але маю надію, що пані Наталя зараз до нас повернеться. Щось не дуже добрий зв'язок сьогодні насправді, тому що ми коли проводили пробний ефір до цього, у нас також ви вже на зв'язку, да? Ви, бачу добре, да, так. да, щось трошки інтернет нас підводить сьогодні. Це нормально, я думаю. Головне, що зв'язок є. Да, да. Да. Наталь, у вас дуже-дуже багато робіт. Скажіть, будь ласка, як ви встигаєте? Ви плануєте свій час, ви маєте режим, у вас багато виставок, ви багато подорожуєте. Коли ви встигаєте малювати, скажіть, будь ласка, порадьте Кожна людям. праця, ти встав, ти маєш місце, мольберт, і ти маєш ти сам собі плануєш свій день мистецький, звісно, не тільки мистецтво, а й звичайні такі побутові речі можеш стигнути, доньку в гімназію, чоловіку увагу теж, якісь там хатні справи, все таке, все як у всіх. Але ж у вас насправді дуже багато робіт, і Дякую. на це треба мати час. Звісно, тому Сьогодні що якщо вистав... є, наприклад, виставка, ти мусиш підготуватись саме під цю виставку, зробити якийсь проєкт. І вже думаєш, як це ліпше зробити, і час матиш, звісно. Дуже добре, що ви підняли тему, ну, зараз сказали саме про виставки. Давайте ми трішечки з вами поговоримо саме про виставкову діяльність. Да? От виставка. До виставки треба підготувати тему. Да? Це заздалегідь треба зареєструватися на цю виставку. До вас приходять запрошення. Я знаю, що для людей, які в цій темі, вони розуміють всі ці кроки, але люди, які трішечки тільки починають малювати, да, їм цікаві ці питання. От, наприклад, виставка, да? Вона як проходить підготовка? Ну, звісно, насамперед мусиш мати об'єм робіт, тому що це не 10 і не 20. Якщо твоя особиста персональна соло-вистава, це вже мусить бути об'єм 50 робіт мінімально. Тому що, Супер. ну, це ж зрозуміло, що мусиш указати якийсь свій шлях мистецький. Це може виставка за декілька років творчість, але може бути і кожен рік можеш робити виставки. Ну, як ти відчуваєш, що такий мистець, можеш указувати постійно, що стільки працюєш, що хочеш там кожен півроку мусиш мати виставу. Але ж, ну, якісь там обставини життєві, що ти там трошки, ну, зробимо перерву, трохи пізніше, що на кінці року зроблю раз на рік. Тому що воно спонукає для творчості. Що якщо ти не маєш виставок, то якось так собі в своїх там, ну, я такий гарний, але не маєш якби ітог своїх робіт, не бачиш їх всі в цілому в єдиному приміщенні. Це дуже цікаво для мене, як ти їх вішаєш, ти мусиш мати концепцію, що не всі роботи один з одним пасує, не всі виглядають гарно, тому таку лінійку зробити, щоб візуально ряд був для очей, Так. хто буде дивитися.
було воно приємно, щоб не було нудно, що все однакове, але не скакала постійно. Знаєш, таку концепцію, як воно так і йшов, і воно так, як рух такий гарний, візуальний був в залі. Тому що ну, воно все спонукає для розвитку. Ти сам потім розумієш, як воно тебе зліпшує На- як митця. Надихає. Надихає, та, і ти такий сильніший, і вже можеш все. Вже і по світу можеш їздити, де є якийсь фестиваль, все, я вже там, я вже туди хочу. Да, і мабуть, що коли робиш виставку, з'являється якась внутрішня впевненість, да? Коли ти сідаєш малювати вже, то якби впевнено пензликом робиш ті мазочки. Ви пам'ятаєте свою першу виставку персональну? Це було, мабуть, у Словаччині вже. Так. І як домовились, невеличке місто таке. І була я там, просто так пішла, бачу, боже, таке гарне приміщення. Була таким, ну, в Словаччині вони так роблять, такі мистецькі осередки, Так. що мають виставкове приміщення. Я так підійшла і говорю, боже, такі приміщення, у вас тут можна зробити якусь виставку, можливо. Я тут в Словаччині тільки приїхала. Так а чому ні? Давайте заплануємо там. Якщо Так. немає, я підготую роботу, давайте якось так воно так хоп, і якесь як чудо було. Добре. Може, тому що це було невелике місто, і вони такі були. Словацькі люди взагалі привітні, вони ну, дуже понижений уровень агресії, якісь такі неприязні, ну, не зустрічала я так. І тому дійсно це було дуже приємно, і я зробила цю виставку. Там ще були не тільки акварельні, ще були роботи на склі, я малювала такі акрилом, мікс робила, а потім вже ну, так, зробила такий чистий стиль. В більш пізніх виставок тільки акварельні роботи робила. Угу. Угу. Ну, так Дякую. воно пішло, потім, якщо ти маєш вже опит, ти вже досвід маєш, ти вже маєш одну виставку, о, я вже зробила. Ідеш в інше приміщення, в якісь там галереї, о, я вже тут зробила, вони бачать, що ти вже була якби, ну, з досвідом митець, ти маєш десь публікації в новинах, тебе десь знімало телебачення місцеве, ти вже маєш, як там навіть в гуглі даш своє ім'я, там Наталя Сенкова. Ох, там вже стільки відео і репортажів, і вони ж, ну, розуміють, що ти митець такий професійний, можеш виставлятися в галереях. Дякую, дякую. Це також гарний досвід. Дякую, що ви поділилися, друзі. Ви бачите, можна знайти приміщення, піти, домовитися, от, і зробити свою виставку. Але відчували такі якби нервування, Ну, переживання. завжди, звісно, такі, трема завжди така є, ти такий трошки на адреналіні ти. Але це ж таке приємне відчуття. Це ж ну, такий стрес, який потрібний для організму. Це гарний, да. Тому потім, так, звісно, не треба чекати, ніхто ж не буде тебе запрошувати, якщо ти сам про себе не заявиш. Ходити, знайомитися на всякі вернісажі, спілкування, нові люди, нові знайомства. Завжди мати з собою якісь свої там маленькі презентації, щось треба надрукувати, біографію, такі складачки я робила, ну, словацькі, на англійській мові, десь там роздаєш все це, щоб тебе знали, бачили. Дуже Це приємно. за своїми контактами, ну і фото своїх робіт, звісно. Ага, Свою тобто невеличку біографію дати, все разом так. Мгм. На виставках завжди викладаються. Це не каталоги, це не займає багато ну, фінансово, що це не на продаж, а на роздачу. Тому Мгм. так, якусь презентацію треба мати, звісно. Так, це також чудова порада. Ви знаєте, нас дивляться з різних куточків світу сьогодні, із Нідерландів, ось здороваються з нами. Да. Вітаємо вас, друзі. Наташа, у вас в руках ви тримаєте, що це? Це це такий великий штетець по-словенськи,
який мені подарувала одна мисткиня, така дуже приємна з Кореї, але ми зустрілися з нею на бієналі акварельного живопису сучасного в Іспанії, в місті Гаудети, де саме я презентувала їй цю книгу про Київ, про оборону Києва. І ось ми зустрілись, ми там жили в одному приміщенні разом, вона таки зробила подарунок, цей такий великий такий пензлик, це такий природний ворс, такий досить м'якенький мікс, мабуть, її фарби вона малює такий, і мікс там і гуаш, і трошки і туш, і, ну, і акварель. Що там на цих міжнародних фестивалях там митці з цілого світу, і ти бачиш, які техніки зараз є. І навіть таке уявити не можеш, що такі от жінка от працює таким пензликом. Так, він насправді дуже великий. Це Так, він повинні такий бути- дерев'яний, досить легкий, але зручний. Я ще не працювала з ним, що тільки буду пробувати, спробувати. Але це потрібно, щоб були великі об'єми, да? Велика робота для такого пензлика. Мгм. Вау! Гарний Тому що я приклад. купила, наприклад, трошки менше, бачите, такий більше під жіночу руку, такий теж подібне. Це польський ренесанс. Бачите, тут є ренесанс. Так. Це зараз була в Польщі, тільки вчора повернулася, і це така польський бренд, досить відомий, вони мають теж такий натуральний ворс. І мають і фарби акварельні, і пензлики. Ну, цікаво щось нове спробувати завжди. Да. Досить багато вони мають. І акваріус є польський. Хто з акварелістів знає, мабуть, пан Роман Шмаль презентував свою там була ярмарок. Угу. Купити, спробувати. Він багато має пігментів. Дуже цікавий. Ух ти. Ух ти. Да, дуже там і грануляція є. В нього пан Роман Шмаль дуже гарно. У нього своє виробництво в Кракові. В Польщі таке справді. Не десь, а саме в Кракові, в Польщі він виробляє. Це саме акварельні фарби, так? Так, акваріус, так. Ага. О, цікаво. Це також гарна порада. Так, На сьогодні, да, тому що багато людей роз'їхалося в нас зараз по всьому світу і пробують звикати до нових матеріалів, да, ну, трошки незвичних, тому це дуже гарна порада. Наталь, Ваша, да. щоб ви, ваша порада як митця, як художниці-акварелістки для починаючих чи вже практикуючих художників, скажіть, будь ласочка, Звісно, працювати, працювати і працювати, і не складати руки, не сумувати, тому що час тяжкий, але митці мусять робити свою справу і доносити із мистецтвом, і своїм живописом якісь почуття. Ти мусиш, якщо можеш, ну, не кожен може так в своїх творах давати тяжку цю війну, показати в Україні, наприклад, світові. Але якщо можеш, то давай, роби це, тому що світ, я думаю, потребує наше мистецтво, і щоб ми указали все, особливо молодь, вони мусять робити багато і указувати свою працю всьому світові. І не боятися йти, і сміливо приймати участь, і не думати, що щось там якось не так, що ти якийсь там юний, не знаєш чого. Завжди тебе приймуть. От зараз була на фестивалі «Сила освіти», були жінки із Мальти, із Португалії, із Іспанії, з Мексики. І всі ми один одного підтримували. І так і спілкувалися. Ну, англійську мову, звісно, треба вчити. Без цього комунікація в світі не буде, якщо хочеш себе заявити. Да. І ми так підтримували одне, такі вечори були приємні. Ми спілкувалися і розмовляли. І, ділились досвідом. Так, так. Воно завжди так, якщо їздиш по фестивалях, і завжди є приємні зустрічі, нові. Так що ми за розвиток, за рух, за спілкування мистецьке в цілому світі.
Чудово, гарна порада. Чудово, насправді чудово. Ми маємо, як сказати, ми плануємо, да? У вересні Open Art Academia планує провести також місяць присвячений акварелі, і це буде безкоштовний благодійний марафон з нашими українськими митцями. Він буде називатися Аквавересень. От, і будемо В Україні чудовий, до речі, виробник українських акварельних фарб. Я так. теж, так, Роса, тому що ми всі її знаємо, в Європі знають, і малюємо з чудовими фарбами. Дуже приємно. Вже не Так, всі країни, не всі країни світу мають, навіть в Європі, своє виробництво саме акварельних фарб. І це дуже приємно, що Україна має і виходить на міжнародний рівень з цими і фарбами. насправді дуже чудові фарби. От зараз в них з'явилася нова лінійка фарб акварельних у Росси. Угу. От, такі, з такими цікавими, глибокими кольорами. Угу. От, і це дуже добре, що в нас на Україні є такий чудовий виробник. Да, і насправді можна придбати росу у різних куточках світу. Так що це чудово. Скажіть, будь ласка, у вас є досвід навчати онлайн людей? Чи ви ніколи цього ще не робили? Ну, звісно, ми робили мастер-класи наживо, якщо Наживо. так, наживо, да, в реальному часі. Онлайн теж цікаво, можна спробувати завжди. Так, може, ми будемо мріяти про те, що ви підготуєте для Open Art Academy на вересень якийсь цікавий майстер-клас про осінь. От, будемо надіятися і чекати на це. Це буде дуже Дякую. добре. Да, для мене теж цікаво. Мої дорогі, желаю вам терпіння і міра. Люблю Україну. Дякую вам. Не можу прочитати ім'я, хто це написав. Насправді, друзі, якщо маєте запитання до пані Наталії, будь ласочка, пишіть. І Наташа вам відповість. Привіт із Нідерландів. Це я вже читала. Дякую, пишуть. Багато сердечок нам, Наташа. Зараз дивлюся, що в нас тут ще, хто нам писав. Ще можу показати, що я знайшла цікавий в Польщі такий маскінг. Хто з акварелістів знає, що це таке, тому що маскінг для того, щоб залишилось білий папер, ми використовуємо завжди такий рідкий. Так. А це сухий, це я побачила у Ренесанс. Він досить недорогий, але сухий, як порошок. Тобто Цікаво. без води. Його так втираєш в папір, він досить швидко там сохне з водичкою трошки, і потім, бачите, ось такий він, я вам покажу тут, як порошок білий. Угу. Тобто, коли хочеш, щоб залишилися Да. просвіти, це такий гарний лайфхак. Тому Да. що зазвичай він такий. Зазвичай він як рідкий, такий білий, може трошки там і не дуже приємний запах мати, і чекати треба, поки він там висохне. А це такі щось нове для мене. Ми всі купили, там дуже його з радістю. Будемо пробувати щось нове. Цікаво. Є там багато фірм в світі виробляють, але такого я ще сухого не бачила. Цікаво досить. Ренесанс. Дякую, що ви поділилися. Так. Це також цікаво. Да. Що всі виробники щось вигадують постійно, і нові пензлі, новий папір, якісь такі. До речі, щодо паперу, от ви, який ваш улюблений, на якому папері ви любите малювати? Ну, я, звісно, люблю такий арш. Хто знає, то він досить дорогий, але дуже якісний.
І Мгм. більш такий рельєфний, це дуже такий високий рельєф, є менш рельєфний, але ну, подобається мені він дуже. Ще є інші виробники паперів, і в Польщі є новий папір, ми малювали на демо. Е, Теж цікавий, але ще такий гарний. Soundus Waterford, дуже гарний. Ну, хто займається, хто малює акварель, той знає. Вони, звісно, коштують, але і якість вже для акварельної жовтці це дуже важливо, який папір. Тому що навіть фарби ти можеш мати те саме, але папір один, і бачиш, зовсім по-іншому тече, розпливається. Ну, якби папір сам працює. А якщо папір такий не дуже, то воно і якось і настрій не дуже малювати. Тож ти постійному, якби, в боротьбі з матеріалами. Тобто Мгм. тяжче воно працювати. А якщо дуже якісний матеріал, то воно, звісно, так воно легко йде, все так ти таке задоволення отримаєш, так пензлики так бігають по паперу. Гарно розтікається фарба, Гарно, так, да. змішується, да. Фабріана, звісно, має такий, да. Це більш таки. Ну, з Фабріана мені саме ця серія подобається. Мгм. Є інші такі целюлозою, такі більш прості, такі. Ну, теж можливо. Хто які собі ставить там задачі, сюжети. Там ще воно все ще звісно, залежить від фінансів, тому що воно все не дешеве зовсім. Але Так, я хочу вам, друзі, ще раз сказати, ви, будь ласка, зайдіть на аккаунт пані Наталії і подивіться роботи, наскільки вони живі, наскільки вони грають, да, гармонійні. І це також дуже добре дивитися, як малюють митці, да, щось трошечки підглядати і робити це на своїх роботах. Я дуже-дуже вдячна вам, що ви знайшли час і зустрілися з нами і вийшли з нами на прямий ефір. Бажаємо вам натхнення, пані Наталя. І творіть, а ми будемо дивитися і спостерігати за вашими роботами. дякую, що запросили. Дуже приємно було, дуже цікаво. Дякую. Побачимось, я маю надію ще. Так, так. Чудово. Да. Добре, до побачення. До Бай-бай! побачення, друзі. Па-па.